Верховенство санкцій. Чому РНБО вже кілька місяців поспіль відкриває каральну скриньку Пандори? Чи справді ці рішення ефективні, чи це звичайна спроба політичного тиску? Президентський закон про олігархів. Хто насправді за ним стоїть? Чому, ймовірніше за все, у Раді його так і не проголосують? А якщо й підтримують, то він буде неефективним. Вітаю, я Андрій Дідоводюк, а ви дивитесь постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Якщо коротко, згідно з поданим законопроектом, олігархом є та людина, яка підпадає під наступні пункти. Бере участь у політичному житті, дуже розмите поняття, як на мене. Наступне, має вплив на ЗМІ, є кінцевим бенефіціаром суб'єкта господарювання, що є природною монополією. І четверте, його активи перевищують 2 мільярди 227 тисяч гривень. Насправді, олігархія як явище – загроза нацбезпеці України. Втім, те, що пропонує Зеленський – крок лише декоративний, каже Олег Тягнебок. Цей законопроект – це є повна публіцистика. Там навіть юридичних аспектів дуже складно знайти. Але як перший декларативний крок, ну це може бути. Хоча в цьому законі не вказано найважніше, це є механізм, як побороти олігархію як явище. Те, про що ми, власне, говоримо зараз, і те, яке ви питання задаєте. Що робити? Отже, дивіться. От конкретні закони лежать в парламенті. Я ще раз хочу повторити. Це є закон про повернення коштів з офшорів. Він вдарить дуже сильно по олігархах. Фактично він почне їх знищувати. Другий – це є закон про демонополізацію української економіки. Третій – це є введення нової системи оподаткування, прогресивна шкала оподаткування, коли великий бізнес платить великі податки, малий бізнес платить малі податки. Це є заборона приватизації стратегічних, наголошую, стратегічних підприємств і земель сільськогосподарського призначення. Це сильний удар по олігархах. Це є конфіскація і, можливо, націоналізація незаконно набутих статків тими людьми впродовж цього періоду української незалежності. І справді, як діятиме цей закон, наразі не зрозуміло ні нам, ані правникам. Ми можемо побачити, що визначаються конкретні ознаки, 3 з 4 з яких повинні бути в наявності, щоб сказати, що особа є олігарх. Але тоді виникає запитання, а чому ми до цих ознак включаємо саме, наприклад, участь в політичному житті? Розмите поняття. Або розмите поняття «значний вплив на засоби масової інформації». Цими розмитими критеріями можна допускати чималі зловживання, створювати такі незрозумілі списки вигідних для певної влади олігархів. І жодним чином цей закон не торкнеться тих, хто є елітою серед олігархів, таких як Ахметов, Коломойський, Суркіс. Про це в ефірі заявив народний депутат 8-го скликання Степан Барна. Зараз відбувається абсолютно підміна понять. І відбувається узурпація. З однієї сторони, люди хочуть почути розкуркулення, вони хочуть побачити, як олігархи віддають своє майно. І, наприклад, я би також хотів побачити, як, наприклад, Ахметов віддасть обленерго. Але він є бенефіціаром не тільки обленерго, а цілої низки депутатів у Верховній Раді. Те саме стосується, наприклад, Григорія Суркіса, який є власником і депутатом Верховної Ради України, і власником цілої низки депутатів, в тому числі сам депутат від опозиційної платформи «За життя». Те саме стосується Коломойського, те саме стосується Варевського, який є… Але бачите, але Коломойського так напряму не скажеш, що він латифундистом, депутат, про якого ми говоримо. Латифундистом, про якого ми говоримо. І є бенефіціаром фракції «Довіра» у Верховній Раді України. На жаль, цей закон жодним чином не стосується цих людей. Він їх не торкнеться. І впевнений в тому, що жодної інструментарії повернути майно, і через яке було прихватизовано на початку 90-х років, вкрадене в людей, цей інститут і цей закон не забезпечить. І цим законопроектом Зеленський, схоже, перетворюється на Лукашенка. Адже, на думку Тараса Чолія, борючись з олігархами, гарант хоче зачистити собі поле і перемогти на наступних президентських виборах. Сам президент Зеленський є продукт олігархічної системи. Він прийшов до влади з допомогою олігархів, їхніх медіа і їхніх тіньових грошей. І для мене очевидно, що і реалізовує їхні інтереси надалі.
термін олігархія є доволі давній, йому кілька тисяч років. Він, власне, дослівно означає влада кількох. І оце, що зараз президент за допомогою чарівної палички, яку він собі придумав, РНБО, вирішив підмінити усі інститути і інституції держави. Це колись большевики, як прийшли до влади, в них був такий чрезвичайний комітет, який без суда і слідства ухвалював і виконував розстрільні вироки. Це саме, звичайно, хоче зробити пан Зеленський і ті люди, за які з ним стоять. А я би, власне, питання олігархії розглядав з іншого боку, тому що все-таки більшість олігархів нажили свої статки в абсолютно незаконний спосіб. А більшість олігархів є так чи інакше підконтрольні російським спецслужбам, тому що заробляння на великих масивах продажу енергоносіїв, природних ресурсів, монополії і так далі – це є, власне, царина, яку завжди контролювали спецслужби. Я би дивився на це питання, наскільки кожен з цих перерахованих олігархів, які є в списку, і в інших, напевно, там десятках, які можна вимальовувати, є ворогами української держави. Закон про олігархів Верховна Рада, ймовірніше за все, не проголосує. Адже, як би сумно це не звучало, за словами політологів, більшість нардепів під куполом контрольовані і підпорядковуються вони саме олігархам. Чому 13? От я дивлюсь на це фото, яке показує, да? Чому 13? Є такий список з 13, але це тільки неофіційний, це журналісти але, його так, оприлюднили. І чомусь їх, і в моєму розумінні, повинно бути значно більше. І чомусь про когось забувають. І оце хтось попав, а хтось не попав, це по якому принципу? Хто домовився, хто не домовився? Цікаво. І те, що одне з основних закон потрібен. Але а він повинен чіткий. А хто не попав, на вашу думку, сюди? Хто не попав? Ну, треба подивитися і окремо про це поспілкуватися. Угу. Тому що їх значно більше. Їх значно більше. І по світовим оцінкам їх близько 45. Як воно буде далі, побачимо. Зараз пропоную перейти до ще однієї важливої теми ефіру. Захисники України, добровольці чеченського батальйону імені Шейха Мансура потрапили під санкції РНБО. Їх приписали до злодіїв у законі. Ось що самі добровольці про це думають. Ну, якщо чуть-чуть подумати... Якщо трошки подумати... З попередньої осені це все почалось... Ми з того часу і почали хвилюватись, тому що до нас почала доходити інформація, що вами цікавиться російська сторона, ФСБ. Будьте обережні, будьте уважні. Ми почали зустрічатися з нашими спецслужбами українськими і попередили їх також за нашою інформацією. Заслані люди якісь працюють по нам. Попередили деяких наших товаришів, які і Марадонну, в тому числі і Сокола. І решту наших товаришів. Так як ми здесь, оскільки ми тут, так як нам звісно, нікому не мішали, ми нікому не завжали, з того часу не лізли в політику, ні в бізнес. Крім обурення в добровольчих батальйонах, крім обурення, я спілкуюся з комбатами армійськими, з світом армії української, які з 14-го року боронять нашу землю. Ну, це просто абсурд, немає слів. Знаєте, наш президент недавно так обурювався і дивувався, чому Франція і Німеччина не визнає Росію стороною конфлікту. Я би на його місці набрався відваги і подивився на своє оточення, на спеціальні служби і в першу чергу навів порядок там. Скільки нам ще потрібно зрад, витоків секретних інформацій і котлів для того, щоб ми все ж таки почали з того, що мали почати ще в 2014 році. Це про очищення спеціальних служб, про перевірку їх тотально.
І те, що добровольці опинилися поруч із кримінальними авторитетами, це ніщо інше, як спецоперація ФСБ Росії. Таким чином нас хочуть розколоти зсередини і посіяти недовіру до добровольців, переконаний генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос. Що дає безпосереднє включення в санкції бійців батальйону? Воно дає перше, це посіяти недовіру між всіми добровольцями, як ті, які є громадянами України і не є громадянами України. Це якраз такий яскравий приклад, коли ми воювали, а ви нас видали. Це дискредитація будь-якого на державному рівні, дискредитація питання незалежності і своїх не видають. Це золоте правило. Це перше. Наступне. Кому це вигідно? Це вигідно Росії. Тому що якраз Росія, перше, дискредитація суспільства, розхитування ситуації всередині України, так, недовіра до влади, знов таки ж величезної кількості, хто воював за Україну і безпосередньо до влади нема, їх не цікавить позиція влади, вони навпаки хочуть, щоб один одного гризли. Політолог Микола Бучин вважає, те, що добровольці опинилися у санкційному списку, свідчить ні про що інше, як нещирість української влади. Десь приблизно півроку тому наш президент почав робити певні кроки, які на перший погляд є чітко проукраїнськими і антиросійськими. Я маю на увазі санкції проти телеканалу Медведчука, там потім суд над Медведчуком і так далі. Тобто, і власне, ми, і експертне середовище, і політики, і в цій студії, зокрема, було дуже багато дискусій про те, наскільки це системно, щиро, наскільки дійсно наша влада готова відстоювати інтереси України. І от для мене особисто отакі речі, зокрема, як накладання санкцій проти людей, які дійсно були готові дати життя за нашу суверенність, за нашу незалежність, за нашу свободу, це є дуже показовим аргументом того, що ті всі речі, які робить наша центральна влада, вони є нещирими. Давайте будемо говорити відверто. У нас в Україні є зараз один центр монопольний прийняття політичних рішень. І важко собі уявити, якщо цей центр приймає, умовно кажучи, рішення про те, що ми будемо чітко діяти в контексті протидії російській агресії, то, напевно, в такій ситуації важко собі уявити, що можливі такі казуси, як, наприклад, справа вагнерівців, як накладання санкцій. А що ви думаєте про те, що захисники України потрапили під санкції? Діліться своїми думками у коментарях. На цьому я ставлю крапку. Не забувайте підписатися на наші соцмережі та бути там активними. Побачимося рівно за тиждень.